Там же ж виконком засідав ще 12, не було, вони ще не зібралися. Ось це кіоск номер перший зі сторони Глушець, який демонтують. На дані кіоски, які демонтовують, зараз здійснюється демонтаж і погружені, також є рішення. Можу а скільки взагалі буде сьогодні демонтовано? У мене на руках наявні 8 рішень виконавчого комітету. У нас рішення різні власники. У нас своє, свій власник, КП «Луцькі ринки», які нас кинули, вибачте на слові. Не по-людськи з нами поступили. Вони нас кожен день говорили, що будемо по-любому стояти. І отак прийшли в один прекрасний день, сказали, все, ми розірвали з вами договір. На дорозі там було, чи агросервіс. Сьогодні рішення виконком, яке саме прийняв, можете нам? Про демонтаж конкретних тимчасових споруд, які розташовані на даній на вулиці Замковій. А скажіть, будь ласка, чим так пов'язано, що виконком приймає рішення і ви буквально тут же демонтовуєте? Це ми уповноважені негайно виконати дане рішення, тому що власники не здійснили демонтаж добровільно. Ми здійснюємо свої повноваження.